Доброго дня, 13.30, Нова Поділля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 12 серпня, в студії ведуча Світлана Поробок. Домашній арешт обрали жінці, в помешканні якої знайшли мертве немовля. Про це повідомляє прес-секретар Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, жінці оголосили підозру за статтею 117 Кримінального кодексу України «Вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Санкція статті, за якою підозрюють жінку, передбачає до 5 років позбавлення волі. 23-річні мешканці міста Нетішина, яку правоохоронці підозрюють у вчиненні вбивства своєї новонародженої дитини, оголосили підозру, а також обрали міру запобіжного заходу. Віднині вона перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, 7 серпня до відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні, що до них надійшла 23-річна місцева жителька, в котрої, ймовірно, нещодавно були пологи або викидень. За версією досудового слідства, жінка приховала свою вагітність від рідних та близьких. Зміни в організмі пояснювала недугою. Народжувала вдома сама, після пологів новонароджене немовля запакувала і сховала в кімнаті гуртожитку, де тіло виявили під час обшуку. За попередніми результатами експертизи, дитина народилася живою. Сама жінка раніше говорила, що дівчинка народилася мертвою, а вона в шоковому стані поклала тіло в пакет і викинула сміттєпровід на поверсі. Санкція статті, за якою підозрюють жінку, передбачає до 5 років позбавлення волі. Черги до сімейних лікарів та педіатрів вишуковуються у будні до центрів первинної медичної допомоги у Хмельницькому. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, чим ближче до навчального року, тим черги збільшуватимуться. Бо перед тим, як іти до школи чи дитячого садка, дитині необхідно зробити планові щеплення та пройти огляд лікарів, аби отримати довідку про стан здоров'я. Подробиці далі від Тетяни Ворожцової. На прийом до сімейного лікаря у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 черга. Любов Єфремова, мати трьох дітей, прийшла за довідкою для доньки. У мене є троє діток, всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла. Взяли довідку, що от вже влада може йти в школу хлопцям, я взяла ще раніше, прийшла медогляд, тобто я вже повністю готова і моя дитина. Жінка каже, дітям роблять усі необхідні щеплення. Так як у школі, де вони навчаються, цього року було багато хворих на кір. От 14 років потрібно поліомеліт, 6 років нам потрібно кіри, ну а взагалі потрібні всі щеплення. У нашій школі, до речі, у нас дуже багато хворіло діток, кір в нас був, це 6-та школа, в нас кір дуже був, але дякувати, ну я думаю, вакцинам, мої діти всі троє ходили і ми не заразилися, в нас не було ще проблем. За словами сімейного лікаря Олександра Кантоністого, кількість бажаючих отримати довідку для школи чи дитячого садочка збільшується щодня. Зараз багато батьків стали більш свідомішими, і більша частина в них щеплення все ж таки доробляє. Ну, зараз на даний момент до чоловік 40-50 є кожен день. Леонід Матвіїв з 7-річним сином прийшов на прийом лікаря-імунолога. Хлопчик йде у 3-й клас. Це Хмельницька міська дитяча лікарня. Тут також черга. Батько каже, хоче зробити сину щеплення. Він в цьому році в нас перехворів на кір. Ми пропустили ту щеплення, тому він захворів. Але є ще менша дитина. Вона була привита і тому не захворіла. Хоча вони контактували разом і так допомогла. Ну, щеплення допомогло. На черзі щеплення від дифтерії правцю поліомієліту. Діти, які йдуть чи до школи, чи до садочка, вони мають бути щеплені обов'язково. Дитина може піти в садочок, яка має протипоказ до щеплень. Це певний перелік захворювань. І тоді така дитина за комісією ЛКК може на період медвідвіда нещеплена відвідувати садочок. Коли стан дозволяє, тоді ця дитина продовжує або починає щепитися планово, за індивідуальну графіку. Є батьки, які відмовляються вакцинувати своїх дітей. Батьки мають право писати відмову від щеплень, але враховуючи те, що в нас є, крім закону про інфекційне захворювання, є ще закон про освіту, в якій прописані види навчання дітей. Там дуже багато йде переліків, і також там вказано один із видів домашнього навчання. Нещеплені діти не мають права відвідувати дитячі організовані колективи. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Сьогодні з 10 години ранку перекрили Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, перекриття пов'язано із фрезеруванням асфальтобетонного покриття. У зв'язку з цими роботами на проїжджій частині Старокостянтинівського шосе від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям, з 10 години від сьогодні до 6 ранку 13 серпня призупинений рух автомобільного та громадського транспорту. Також буде відключено живлення контактної мережі на час проведення робіт, каже Людмила Чернилевська. Фрагменти скляного браслету, мушкетну свинцеву кулю та скляну бусину другої половини 17-го, початку 18-го століття, а також поховання людей минулих століть знайшли на розкопках у старому замку в Кам'янці-Подільському. Про це розповів директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, на розкопках працює експедиція Інституту археології НАН України з Києва та археологи з Кам'янця-Подільського. Олександр Заремба додає, розкопки триватимуть 2-3 тижні. Каже, мета пошуків – знайти фундамент Покровської церкви, яка розташовувалася на території замку та була розібрана в 17 столітті. Фестиваль «Епоха героїв» відбувався протягом минулих вихідних у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. У другий заключний день фестивалю проводилися атракції від Всесвітньої федерації традиційної стрільби з луку, був розібраний показовий середньовічний військовий табір, а також проводилися півфінальні і фінальні поєдинки та майстер-класи з танців. Чим запам'ятався фестиваль, котрий востаннє проводили у 2015 році, нагадає Андрій Гуменний. У другий день, останній день фестивалю, програма розпочалася з поєдинки «Баклер-меч». Перемогу у фіналі здобула вінничанка Ольга Грабовська. Дівчина каже, що 16 років займається цим видом спорту. І щоб перемогти, потрібно вміти все. Треба вміти все. Тобто розуміти, які твої сильні сторони, але все одно вміти все, вміти підлаштовуватися під ситуацію. Тобто тут треба реально вміти все. І швидкість, і сила, і техніка, і моральні якості – все це має надзвичайно велике значення. Оля Грабовська каже, до поєдинки з чоловіками вже звикла, адже тренується більше з чоловіками. Як правило, так і доводиться. І тренування проходять переважно з чоловіками, і на більшості змагань теж доводиться воювати проти жінок. Цьогоріч на фестивалі представив декілька видів поєдинків, каже ведучий фестивалю Дмитро Чернов. У нас в історичному середньовіковому бою є. В нас в історичному середньовічному бою є різні номінації. Є дуельні номінації, коли бійці змагаються один проти одного. Фехтувальна номінація, щит-меч, баклер-меч. Баклер – це маленький круглий щит. І є групові поєдинки. Потім кожен бажаючий міг взяти участь у майстер-класі від театру історичного танцю. На фестивалі завітали гості з різних куточків України. Учасниця фестивалю киянка Марія Ємець каже, такі заходи допомагають краще пізнати історію України. Думаю, добре, що такі заходи є. Це допомагає доносити цю історію, робити її живою для людей, які самі не сидять в архівах, не читають манускрипти, не купаються в всьому цьому, але можуть прийти і побачити, як це все було насправді. У другий день на фестивалі звучала середньовічна музика. Ми граємо середньовічну музику, ірландську музику, кельтську музику у сучасних обробках. Музика середніх віків, каже вокалістка гурту «Бордони Черна» Наталія Галанджіанс, приносить жагу до життя. Радість, жагу до життя в першу чергу. Вона нам задоволення приносить, і ми хочемо, щоб люди від неї так само кайфували, хотіли танцювати, жити, радіти. Після виступу кожен бажаючий міг спробувати зіграти на середньовічних музичних інструментах. Відвідувачка закладу Наталя в майбутньому хотіла б навчитися грати на трубі. Цей фестиваль, ну, він такий передає дух історичний, дух середньовіччя. Дуже сподобалося, дуже класно. Оця штука, та що труба. Ну, складний такий, ніби простий, але дуже складний. На ньому техніка, треба вчитися цій техніці. Андрій Гуманий і Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин дивіться в наших наступних інформаційних випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.